засобах масової інформації культивується часто, зачастую, почти постійна точка зрення о недовірі простих граждан к судебной власти. Я думаю, что сухие цифры это могут практически опровергнуть. За последние 10 лет судами первой инстанции, окружными административными судами, рассмотрено более 10 миллионов дел. Судами апелляционной инстанции рассмотрено почти 5 миллионов дел, и полмиллиона дел рассмотрено высшим административным судом, как кассационной инстанции. Это говорит о доверии граждан к судам, в частности, к судам административной юрисдикции, и более 70 исков было удовлетворено именно в пользу граждан. Важко сказати, що це зовсім невідома постать, як мінімум для спеціалістів в галузі місцевого самоврядування є відома його монографія 1963 року «Теоретичні основи місцевого самоврядування». Але для більшості, для загалу, дійсно, це є майже невідома постать. Це є відомий український вчений правознавець з міжвоєнного періоду перед Другою світовою війною. Что конференция очень-очень насыщенная, потому что само административное право такое разностороннее, регулирует различные сферы жизнедеятельности общества, и отсюда очень много идей, которые были высказаны представителями этой отрасли, а также смежных отраслей права, в том числе и теоретиками права. Для меня, как практикующего адвоката, много новых теоретичных засад повідомили видатні професори і Київського національного університету, і гості з Польщі, з Республіки Білорусь. Але найбільше мене вразила постать Юрія Панейка, видатного професора адміністративного права з Українського вільного університету. Ми часто проводимо зустрічі з польськими професорами. Наприклад, сьогодні на конференції ми маємо завідувача кафедри адміністративного права професора з Ольштину в Азурському університету Ярослава Добковського.